Державна організація «Резиденція Синьогора» має відпочинковий комплекс «Синьогора», який існує з 1986 року, де одночасно може відпочити та оздоровитися до 150 осіб. Крім людей, що вони мають номери, котеджі та конференц-зали, за словами заступниці директора з господарської частини, тут влітку відпочивають групи дітей, а також за державною програмою сім'ї учасників АТО. У 2018 році останніх з Івано-Франківської області було 902 особи. Більшість літній період, де є багато, ну як багато, ми не можна сказати, що багато, 3-4 організації, ці туристичні фірми, які направляють дітей на відпочинок. Це літні табори. Це червень, липень, серпень. І також у нас літом відпочивають учасники АТО, які також по державній програмі, їм виділяються кошти, вони у нас відпочивають, проживають, харчуються, йдуть на екскурсію і оздоровлення. Уже з червня тут очікують на дитячі літні табори. Для їхнього п'ятиразового харчування розробляють окреме меню. Харчуємо їх переважно дієтичним м'ясом – курка і яловичина. Діти споживають м'ясо 3 рази на день. Якщо вони, у них п'ятиразове харчування, вони їдять сніданок, вони їдять або сердельку, або на обід вони їдять відварну яловичину і на вечерю парові котлети. Цьогоріч запасів м'яса у Синьогорі вистачило до травня. Для того, щоб прохарчувати відвідувачів, до кінця року оголосили тендер. Оскільки вартісні межі закупівлі м'яса перевищують норми, встановлені законом України про публічні закупівлі, ми оголосили тендер. Даний тендер не відбувся, оскільки для участі подано менше 2 пропозицій. У нас був оголошений тендер, у якому було вказано лоти. За лотами це була яловичина, свинина, курятина, потрухи. Загальна вартість, очікувана вартість закупівлі склала 403 тисячі 100 гривень. До резиденції Синьогора належить і режимний об'єкт. На його територію з камерою не пускають. Потрібна попередня реєстрація. Тут приймають державних осіб, проте тутешні працівники тільки доглядають за територією. А прийомом, зокрема і харчуванням президента та прем'єра України, займаються працівники державного управління справами. У відпочинковому комплексі в цей час зупиняється обслуговуючий персонал та охорона. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».